Нагадаємо, що зведена конвенція про працю у морському судноплавстві 2006 року встановлює мінімальні стандарти забезпечення гідних умов праці для моряків в усьому світі. Вона об'єднує і вдосконалює понад 65 інших морських нормативних документів МОП, а також вводить систему атестації та контролю її виконання. Для вступу конвенції в силу необхідні ратифікації 30 країн-членів Міжнародної організації праці із загальною часткою світового валового реєстрового тоннажу суден – 33%. На сьогоднішній день конвенцію вже ратифікувало 29 країн, які представляють близько 60% валового тоннажу, а як наслідок одна з умов вступу конвенції в силу вже виконана. На сьогоднішній день вже 29 країн ратифікувало конвенцію. Залишилася тільки одна країна. За умовами її фундаментальної ратифікації необхідна ще одна країна, яка ратифікує цю конвенцію. І тоді вона стане обов'язковою для виконання всіма країнами світового судноплавства. Ратифікація конвенції надасть можливість країні, державі прапору, державі порту захищати перед судновласниками інтереси моряка, тобто мати мінімальні стандарти, трудовий контракт та мінімальні соціальні блага, які судновласники зможуть надавати як гарантію. Темою семінару стало актуальне на сьогоднішній день питання працевлаштування моряків в умовах дії зведеної конвенції про працю у морському судноплавстві 2006 року. На сьогоднішній день зведена морська конвенція буде мати велике значення і зможе вплинути на судноплавство не тільки в Україні, а й в усьому світі. Всі судна під українським прапором, всі моряки, які будуть працевлаштовуватися за кордоном, всі обов'язково на національному рівні, хто ратифікував цю конвенцію, повинні дотримуватися її положень, умов та рекомендацій. Також треба буде виконувати завдання, які ставить перед собою Україна як морська держава. Очікується, що ратифікація, яка залишилася, буде вже здійснена в цьому році. У 2013-му конвенція набуде чинності, в зв'язку з чим перед Україною постануть ряд актуальних питань. Як вплине конвенція на українську морську галузь і її учасників? Які перспективи українських представників, моряків і роботодавців? Чи існує необхідність ратифікації конвенції Україною? Згідно зі статистикою, в Україні велика кількість моряків. Необхідно в стислі строки вживати заходів щодо захисту моряків для гідних умов праці і побуту на борту суден. Я звертаюся до уряду країни з проханням якомога швидше ратифікувати конвенцію в Україні, тому що цей документ регулює надання гідних умов для моряків. Протягом останніх років профспілка працівників морського транспорту України брала активну участь у формуванні положень конвенції, а також була ініціатором різних заходів як на національному, так і на регіональному рівнях з метою підвищення обізнаності моряків різних організацій морської галузі та держави з положеннями, рекомендаціями і вимогами конвенції. Україна була сильнішою морською державою в своє время, но з часу незалежності кто-то посчитал из властьдержащих, что не надо в Украине флот, хотя еще Петр I говорил, что страна, которая имеет выход к морю, она должна быть счастлива. Но, к сожалению, это счастье у нас мы потеряли. И с морской державы Украина стала транзитной. Но как бы там ни было, моряки остались. И есть учебные заведения, высшие, средние заведения, которые выпускают моряков, которые достаточно имеют высокий рейтинг на мировом рынке труда. Також однією з тем семінару стала зміна умов роботи крюїнгових агентств у зв'язку з прийдешньою ратифікацією конвенції та наслідками її фундаментального поширення на весь світовий морський бізнес. Наприкінці додамо, хочеться вірити, що з прийняттям конвенції кожен український моряк буде надійно працевлаштований, його робота буде гідно оплачена і його трудові і соціальні права не будуть порушуватися на догоду економічним інтересам.